Він любить складати пазли, комп'ютерні ігри та мріє знову бігати і бавитися з однолітками. Про свій діагноз 11-річний Артем Шаткевич не знає. Недуга, яка розпочиналась як звичайна вірусна інфекція, насправді виявилась лейкозом. Ми прийшли в лікарню, здали аналіз крові. На другий день нам сказали, що в нас лейкоз. Ми почали лікування. Лікування тривало 8 місяців в стаціонарі. Проходило воно досить нелегко, постійно падали показники крові. А далі ще півтори року підтримуючої терапії та ранній рецидив. Чому, попри усі старання лікарів, хвороба повернулась із новою силою, медики не знають. Це вже інша пухлина, яка потребує більш інтенсивної хіміотерапії. І згідно наказам МОЗ України, дитина потребує трансплантації від нерідинного донору, яка проводиться лише за кордоном, на жаль. Допомогти Артему зголосились у Туреччині. В одній із тамтешніх клінік розпочали шукати для нього донора. Операція із пересадки кісткового мозку вартуватиме 120 тисяч доларів. На жаль, для нашої сім'ї ця сума непосильна, тому що всі заощадження пішли на цей період лікування. І тепер ми звертаємося до всіх небайдужих, щоб ви допомогли нам у боротьбі за життя нашого синочка. Аби зібрати ці кошти, у сім'ї Артема є лише 2 тижні. Про допомогу благають усіх небайдужих. Номер картки Приватбанку ви зараз бачите на екрані.